Ефективне місцеве самоврядування – це повноваження, ресурси, відповідальність. Децентралізація фігурувала у передвиборчих обіцянках багатьох політичних партій, але реформа поволі стартувала лише у 2014-му. У 2020 році новий територіальний устрій – уже факт. Сама децентралізація ще має бути відображена в Конституції, але місцеві вибори цієї осені 25 жовтня мають відбутись у нових адміністративно-територіальних одиницях. За статистикою, кожен третій українець живе у сільській місцевості. А децентралізація, як запевняли її розробники, це реформа, від якої найбільше виграють села, селища і невеличкі містечка. Вже з 2021 року вся Україна, за винятком окупованих територій, має складатись з територіальних громад, які матимуть однаковий універсальний набір повноважень та однакові підходи до їх фінансування. Але все ж зараз відбувається багато дискусій щодо того, наскільки правильно завершується ця реформа, чого не вистачає і які можливі ризики вона несе для українського суспільства та української держави. Про це наші запитання до Геннадія Дорошенка. Він має досвід роботи у державних структурах. З 1998 по 2010 роки обирався депутатом Сумської обласної ради. Більше 3,5 років очолював Сумський район та відповідав за соціально-економічний розвиток одного з найбільших районів Сумщини. Говоримо про Сумську область, яка була утворена у складі 18 районів у січні 1939-го і отримала новий районний поділ у липні 2020-го. 51 об'єднана територіальна громада і 5 районів. Конотопський з адміністративним центром у місті Конотоп, Охтирський, адміністративний центр міста Охтирка, Роменський, адміністративний центр міста Ромни, Сумський, адміністративний центр міста Суми та Шосткинський район, адміністративний центр міста Шостка. Передбачалася реформа децентралізації, що районів не буде, будуть громади з прямими стосунками з державним бюджетом. Сьогодні ми маємо 5 районів, маємо громади. Де тут є мінуси, де тут є неправильні рішення? Рішення, раз депутат Верховної Ради проголосували, вони всі правильні, але чи доцільні? Наприклад, дивимось Сумський район. Тут фактично, майже половину всієї області входитиме населення. А навіщо ми зробили ще 4 карлика тих районів? Було б абсолютно розумно і доцільно 3 райони. Але вмішались певні політичні лідери, сили і наші безкінечні виборчі процеси зіграли тут негативну роль для економіки області. 5 районів – це ж була ініціатива нового керівника області, мені здається, він дуже просував, тому що ж на початку все-таки було 3 райони. Відверто, ми не раз вели різні розмови з Грищенком, але жодного разу цього питання не підіймав. Я більше розповідав, як щось відбудувати, як допомагати військовослужбовцям, там, правоохоронцям, ну, з досвіду ділився. Цю тему ми не підіймали. Я вірив до останнього, що в нас не буде загравання, бо давайте не робити Грищенка одним автором. Я знаю по всіх депутатах Верховної Ради, кожен із них рвав рубашку і гордився, я для своїх відстояв. Зберегти свій вплив на своїх територіях, але будемо відверті. Коли багате з багатим, ще багатше. Коли бідне до багатих, десь урівнюється. А коли тулиться ніщета з ніщетою, то це крах. Моє бачення ще яка помилка. Ми так загралися в демократію, що втратили почуття реальності. Наприклад, на території Сумського району я був самокритичний. Зараз буде 8 громад карликів. Громад карликів, по-іншому я не скажу. Друзі, на 64 тисячі населення їх повинно бути максимум 3-4. І це були потужні по 15-20 тисяч населення. До них було б інше відношення і на рівні Кабміну, і на рівні інвесторів, і на рівні міжнародних різних грантодавців, як ми говоримо. Але маємо, що маємо. Який мінус ще? Коли б держава законодавчо написала, повторюю, мінімум 15 тисяч. Я пам'ятаю, мене звинувачили. От Дорошенко ламає через коліно, от Дорошенко диктатор заставляє сільські голови. У той час, коли область відставала і була одна з гірших в Україні в цих процесах. Так,
Ми гордилися, що ми створили 6 ОТГ. А коли глянути по життю, це помилка. На той момент було два таких компромісних бачення в Сумському районі. Перше, це створюються сільські ради, об'єднуються на хто бажає. А інше носилась думка процентів 75, що створити одну велику громаду і щоб я пішов очолив. Ну, не знаю, прав я, не прав, у мене ні тоді не було бажання очолювати ОТГ, ні зараз. Зараз от Лисенка критикують за те, що він не захотів створювати от єдину велику громаду, великі суми, да? Як ви от можете прокоментувати, наскільки це було, ну, правильне утворення? Це починалось при мені. Задумка, в принципі, була й непогана, але де вони, я вважаю, зробили помилку? Олександр Миколаївич проїхав усі наші населені пункти. Він узяв голову районної партійної організації Володимира Петровича Балицького, керівника Батьківщини, і представив, думали, що скоріше ж вибори будуть, представив як його радника, він відповідає за це. Володимир Петрович дуже активно взявся. З'їхались сільські голови, з'їхались активісти. Я пам'ятаю, червоне дуже просилось, разів 6. В одних думка, що робити, це ми будемо 1500 якоюсь вулицею за багато кілометрів. Ну, в місті Суми відійде від центральних доріг і глянь по вулицях доріжки. Висипано із щебню. Так, в кращому разі, атакечко глиняне. Тому люди добрі. Гра повинна бути чесна. Вислухали з повагою Олександра Миколаївича. До речі, мені подобається, як він виступає. Потім склали по кожному населеному пункту перелік потреб. Де 9 мільйонів, де 10, де 20. І оцих активістів, які найдужче хотіли в Суми, відправили на виконком і на раду. У них було по декілька спроб пробитись, щоб їх почули. Їм не дали, їх не почули, їм не дали слова. І письмові відповіді їм відповіли, що нам не до вас. Тому я не знаю, чи не захотів, чи так вийшло, чи передоручив заступникам, своїм помічникам. Але на зустрічах було одно, а письмово вийшло абсолютно друге. Децентралізація наблизила адміністративні послуги до громад. Людям не потрібно їхати кудись, щоб отримати довідку чи вклеїти фото у паспорт. Все це передбачено на місці. Плюс, завдяки децентралізації, громади нарешті отримають землі державної власності. І так з'являться не лише повноваження для вирішення місцевих питань, а й необхідні для цього ресурси. Щодо цього пункту, в реальності інше. До чого приводять оці міні-ОТГ? Карлики. Одна зарплата для району – це буде 4-5 мільйонів. Плюс заступники, плюс начальники відділів. Ви гляньте, на дві школи начальника відділу зарплата вже як у нині діючого глави адміністрації. Ми, що скажемо, удалося підібрати раптом за 2-3 дні кадри, які відповідали цим вимогам. Ну, звичайно, всі ж розуміємо, що це абсолютно не це. Ну, мало того, що проїдання всіх бюджетів і незрозуміло своїх коштів фактично нема. А далі пішло погіршення. Чому погіршення? Я так переконаний бачу. Почався парад суверенітетів. Ми незалежні, ми ніхто, ми то. Почався парад самоізоляції і в якійсь мірі, я вважаю, деградації. Переходячи до рівня районів. Ну, район – це взагалі уособлювалось райдержадміністрація, районна рада. Районні ради – ну, розуміємо, давно себе вижили в тій формі, як вони є. На чуючий день без бюджету. Ну, ми ж розуміємо, багато керівників уже районної ланки в раді на роботу не ходять. Треба домовлятися, щоб зустрітись. По головах райдержадміністрації. Я вважаю, те, зробили величезну помилку. От ми постійно, влада, десь з кимось заграємо. Почали вести реформу. От вирішили префектів вести. Це вже інша справа, які повноваження, треба шукати компроміси, але помінялись завдання. Бо, ну про що ми ведемо мову, коли глава райдержадміністрації персонально завжди відповідав за соціально-економічний розвиток району. А тепер дивимось на дії. Рік тому в райдержадміністраціях управління економіки
скорочено. Тобто вже не знаєш нічого ніяк. Управління агропромислового розвитку скорочено. Тобто сільські райони немає вже ж навіть кому перезвонити в якесь господарство. Починаючи з Майдану, влада повинна боротись з корупцією. А тепер подивимося речаги. Адже, щоб займатися соціально-економічним розвитком, потрібно якийсь вплив і можливості. І так тут, щоб боротися з корупцією. Ну, вибачте, з корупціонери не мокрими штаннями бігати, лякати їх. Прокуратура з районів виведена, міліція з районів виведена, фінінспекція, або як КРУ раніше називалось, виведено. Найбільш корупційна структура – земельщики з підпорядкування району виведені. Юстиція відділ виведені, і я можу продовжувати. Сьогодні фактично голів райдержадміністрації залишили на рівні голів райрад. Для чого? Не зрозуміло. Повноважень нема, відповідальності нема, грошей нема. І до чого ми підганяємо? Чого кричали на майданах? Геть там ворів, геть бандитів, вимагаємо професіоналізму. Скажіть, будь ласка, яка поважаюча себе людина сьогодні піде головою райдержадміністрації, не маючи ні повноважень, ні грошей? Це чисто побавить своє самолюбство. А це дай не побавить. Більшість із них працевлаштуватися. Працевлаштувати, щоб просто сидіти. А зараз чуємо воплі то звідти, о Боже, дуже мало платять. Потужна людина зараз на таку посаду не піде, бо побоїться втратити свій авторитет, втратити відношення людей, соціальний статус. І втрачати нічого, то, звичайно, можна. Тому я вважаю, уряд робить велику помилку. Потрібно довести до логічного завершення оцю реформу. Кинути на середині в хаосі, втративши всю вертикаль управління, це дує неправильно, нелегкий час у нашій державі, і ми повинні бути єдині. Непродумані дії центральної влади по реформі, а особливо хаотичний підбір непрофесійних кадрів, не призводять до покращень життя в країні. Скоріше, навпаки, переконаний Геннадій Дорошенко. По обласних адміністраціях сказати, що для нас, самого потужного, самого великого району, облдержадміністрація щось могла надати якусь допомогу. По одній простій причині, там така точно ж проблема з кадрами. А в області кадри розширені ще в декілька разів. Якби їх залишили процентів 30, це було б дуже і дуже оптимально. Дуже. Добавте людям зарплату, щоб була вища, а не ті копійки. Ставте потужних губернаторів, не треба їх тих 4-6 замів, які не знають, що робити. І більшість, на жаль, уже після Ющенка, фактично по партійних квотах, а не по професіоналізму ставиться. Тобто ми натворили в державі таку велику масу професійно непідготовлених людей, які можуть тільки так подивитися і тихенько сказати «дай». Ми вже забули, коли влада спочатку щось створювала, ну, як ми жартуємо, а тоді щось думала і про себе. Вибори на новій основі, оця обов'язкова партизація всіх рад, і сільських, і селищних, і ОТГ, і всіх на світі, в той час, коли тут у нас господарські питання переважно. Я ще в 15-му році, звичайно, не думавши тоді, що буду головою адміністрації в 16-му, я досить чесно сказав свою позицію. На рівні сел, районів, області, я вважаю, що повинні йти люди, які своїм життям, своєю працею, своїм авторитетом чогось досягли і потім, ставши депутатами, зроблять для людей. Оці партійні пустоцвіти, які в більшості ніде не працевлаштувалися, тоді пішли в штаби. І коли складають в штабах списки на посади, на нагороди, на місце в списку, і вони там як там, тобто хтось був ніким, тот став всім. Тому я категорично проти цих партійних пустоцвітів, але в державі є закон, і ми їм підкоряємося. Геннадій Дорошенко говорить, його критика – це не передвиборчий хід. У ситуації, що склалась політичної кар'єри, особисто для себе він не прагне. Скажу відверто, в мене кожен день і не завжди по моїй ініціативі з кимось зустріч. З кимось якісь розмови, з кимось щось. Хоча стараюсь від політику дистанціюватися. Я вже сказав,
Були розмови з більшістю керівниками обласних партійних організацій. А я вперше порадився з дружиною. І мені сподобалась така жіноча мудрість, що Геннадій, ну подивись, за тих оте знаємо, оте. Уже йти від них стидно. А за цих нових, що пропонують, скоро буде стидно. Може б ти посидів і не позорився. Великий досвід маючи, ви дивитесь зараз так збоку трошки, да, над всіма процесами, що відбуваються у нас в країні. От що, взагалі, які перспективи? Щось ми отримаємо, хоч нормальне? По президенту. У мене таке враження, що він, як молода людина, щиро хоче щось змінити. Щиро хоче. Ну, і я бажав уряду успіхів. Не тому, що мені хочеться їх похвалити чи догодити. Ні, у кожного з нас одне життя. І у вас, і у його, і у моїй матері, і у моїх братів. Ми хочемо, щоб сьогодні і пенсії великі були, і зарплати, і щоб машинобудування не знищувалось, і щоб робочі місця тут були, а не через 5 років вони будуть з'їжджатися з Польщі, чи з Германії, чи ще звідки. Я хочу сьогодні жити і хочу, щоб країна процвітала. Коли торкається опозиції, а там, знаєте, як жартують, закон фізики. Для них, чим гірше в країні, тим скоріше вони прийдуть до влади. Але всі ці партії, я їх не зву партії, це фінансово-промислові проекти імені, де тільки лідер, пропадає перша особа. І партії не стає. Тому там немає ідеї, немає ідеології. Вона, коли є, то тільки робота на першу особу. Все. Я б бажав, повторюю ще раз, уряду успіху. Але оця чехарда з кадрами, оця боязь. Зараз в мене враження, що Зеленський повторює історію Ющенка, коли він на випередки з Юлією Тимошенко розповідали. Вигнали 5 тисяч держслужбовців, тоді 12, тоді 18, тоді 23 тисячі. А чим ви гордитесь? У вас у голові є чи нема? Так і ці понабирали більшість безробітних випадкових людей або люди, які були на самому низькому рівні, які нічого, серединки навіть не досягли. Тому, щоб щось створювати, ну, треба хоч самому до чогось прийти, щось зуміти, не говорячи, що уже це в масштабах району, області, держави. Але це життя, філософія. Після ухвалення децентралізаційних змін до Конституції основною адміністративною одиницею в Україні стане саме громада. А слово «громадянин» набуде свого прямого змісту, бо всі ми станемо мешканцями громад. Тому важливо, щоб люди усвідомлено обрали до місцевих рад гідних представників, які б працювали в інтересах своїх громад і своїх людей.